тиждень без води та їжі просиділа собака в квартирі одного з багатоповерхових будинків. Хто так знущався над твариною та що з нею зараз? Дивіться далі. Собаку на прізвисько Дана визволяли з зачиненої квартири рятувальники, поліція та співробітники міського центру захисту тварин, яких викликали небайдужі сусіди. Кажуть, не сила було слухати, як собака скавчить цілими днями. Тварина без їжі та води перебувала в помешканні щонайменше тиждень. Значить, хазяйки не було, що вона одна вдома осталась, собака, і почала вийти, мабуть, що неділя вже... Сусідні квартири, ти що, говорить, невозможно, говорить, і ночі, я ночі теж, вон, у мене вікна сюди виходить, слышу, вой теж стоїть, а ті рядом, через стінку, теж їм як-то, ну. Звільнену собаку одразу відвезли до міського центру захисту тварин. Там її оглянув ветеринар, а співробітники комунального підприємства нарешті нагодували. Вона немного схудала, але це не критично в даному випадку з цією собакою. У нее с когтями беда, ну это действительно беда, собака не выгуливалась, мне даже сложно сказать, сколько животное не было на улице, потому что, ну, да, когда животное передвигается по асфальту или за ним ухаживают, не могут у нее быть когти размером, ну не знаю, 6-7 сантиметров, ну это нонсенс просто. Куди ж на цілий тиждень поділися господарі Дани, що змусило їх покинути свого домашнього улюбленця на призволяще, тепер з'ясовує поліція. Дана справа знаходиться на розгляді. Ймовірно, це буде 299 стаття Кримінального кодексу. Справа ще встановлюється, або це буде адміністративне порушення, 299 стаття Адміністративного кодексу. Співробітники центру розповідають, що такі випадки у Миколаєві не поодинокі. І останнім часом залишених без нагляду хатніх улюбленців побільшало. Дана серед тих, кому пощастило потрапити в турботливі руки. Поки собака залишатиметься в центрі захисту тварин, її шукають нового господаря. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.